Зараз я вам його розріжу, цю цукерочку. Побачите, яка вона на розріз. Там горішки. Дуже-дуже добре. Дивіться, як горішки. Це самі такі конфети робимо. Ловіть рецепт. А ви коли-небудь робили такі цукерочки? Дуже добрі. А корисні які? Вітамінні називаються. Я хочу вам показати цей рецепт. Я його завжди роблю взимку. Тому що вже фруктів менше, всього менше, вітамінів менше. А це зараз самий-самий смак до кави, до чаю, до якогось дуже доброго напою. І просто посмакувати цей смаколик. Ловіть рецепт. І так робимо конфети, конфети, вітамінні. Я їх так називаю. Вони дуже корисні. Особливо в зимовий час. Що ми робимо? Проста, як то кажуть, СССРовська м'ясорубка. І інгредієнти. Що у нас тут є? Інжир. Домашній, це я сама робила. Сухофрукти із абрикоси. Значить, фініки. Фініки. Інжир. Значить, домашні абрикоси, ще раз говорю, бо перебили мене. Ізюм. Домашні цукати із вишнів. Це я сама теж робила. Що тут ще є у нас? Все, мабуть. Так, далі. Насіння гарбузове. Насіння із подсолнуха. І грецький горіх. Грецький горіх. Все перекручуємо на м'ясорубку. Я так беру, щоб воно було зразу вже змішане. Трошки горіхів, трошки насіння. Змішала його. І сухофрукти, без різниці. Все це поміщаємо в СССРовську м'ясорубку. І отак крутимо. Получається отака маса в нас липка, доволі таки тверда. Насіння. Бачите, гарбузове насіння зелене. Беріть тільки зелене насіння, воно повинно бути не сушене, сире. В цьому насінні дуже багато цинка і дуже багато мікро-макроелементів. Це саме хороше корисне насіння. І насіння соняшника, воно повинно бути у вас сире. Не підсушуйте його, бо там уже ви його підсушите і всі поживні речовини ви висушите. Обов'язково помийте сухофрукти. Що я роблю? Обов'язково. Ніколи не їжте сухофрукти, якщо ви їх купили. Обов'язково ви їх купили, промили їх холодною водою, не теплою. Холодною водою їх промили дуже добре. Потім гарячою такою сполоснули і намочіть їх трошечки, щоб вони у вас такі були трошки намокші. Такі десь може на півгодини, на час. Потім обратно їх промили і виложили на полотенечко, щоб вони за ніч таки підсохли. Вони тоді будуть чисті у вас і м'які, для того, щоб ви їх могли гарно змолоти на м'ясорубку. Тому що якщо ви надумаєте... Ну, взагалі сухофрукти ні в коєму випадку не можна їсти ті, що продаються у вас на ринку, чи в магазині, чи де ви там їх ото купуєте. Це сплошна, як то кажуть, грязь там. Обов'язково їх мийте і замочуйте для того, щоб вони розмокли. Це обов'язково. А взагалі краще сушіть самі, якщо є можливість така. Я ось, дивіться, насушила абрикоси, то це, ви знаєте, ми їх просто їмо, в вазочки стоять, це така добреники такі, і точно так же в мене цукати із вишень. Які вони добрі, які вони смачні. Це
Ще в цьому році хотіла ізюма насушити. Ну, так сталося, що не насушила. Інжир це в мене купляний, а фініки купила. Ось, бачите, які без кісточки, але це вони не сильно такі, дуже багато тут сахара. Фініки купуйте обов'язково з кісточкою, викидайте кісточку. Ті самі дешеві купуйте фініки, вони смачніші, ніж оці без. Оці дорожчі, ну, вони мені не сподобались, ну вже ладно, хай будуть. Трошечки піджарили кунжута і перетерли його на кофемолку. Я просто не зняла. Один, буквально 2-3 оборота на кофемолку перетерли, тому що кунжут так їсти не можна, його треба, щоб ця шкурочка з нього злізла. Ну, його лучше таку передробити. Беремо арахіс піджарений і фундук піджарений. І отак ножичком їх просто отак трошечки січемо. Зараз покажу вам ось, бачите? Щоб воно не пиль таке було, а такий, щоб він був. Тоді воно дуже добре таке з горішками виходить. І це вже, я бачите, змішала його все. Оце така виходить маса. Сюди можна додати меду. Ну я меду додати не буду. І готовимо для обмакування шариків. Значить, оце у мене тут насіння соняшника і насіння гарбузове, зелене, бачите таке? Тут у мене перемелена горіхи грецького горіха, насіння, ядра. А це у мене перемелений арахіс. І будемо обмакувати шарики. Покажу вам. Формуємо такі конфети. Можна кругленькі, можна квадратненькі. Пішло на це все у мене 2 часи. Кіно подивилася. І от, дивіться, отакий ящичок добресеньких конфет. Добресеньких конфет. А саме головне, які вони корисні. Оце вони в шоколаді, оце, бачите, в гарбузячому насінні, це в кокосі. Ну, до рецепта. Можете все брати, особливо сухофрукти, все по 200 грам. Ідете, якщо у вас немає свого, ідете на ринок чи в магазин, купуєте все по 200 грам, все, що ви хочете купити. І таким чином у вас буде однакова пропорція на все. Можете трошки більше положити 300 грам горіхів і кунжута грам 100 можете положити кунжута. Його багато не треба, 100 грам хватить його. Ну, а так все по 200 грам. Це і можете... Оце шоколад. Чистий шоколад. Какао-порошок. І кокосова стружечка, бо я там не показала. Це теж обмакувала я. Ну, в принципі, отак. Смачного вам!